Hola Dave, fotografía. Fotografía estaba en la vez que uno que tú dan, ¿no? Нагороджується медаллю Січка Артем. Вітаємо, похлопали. Заліте місце. Заліте місце. А я. Тихенько. Нагороджується Роман Макар. А я. Похлопали, друже мій, що ти такое? Не їли всі. Фотографію. Нагороджується Саварин Міша. Мішка, давай. Дивимося. Стали в лінію, Макар. Міша. Якщо вони вам дали, народжується Лева Богданка. Похлопала одна дівочка, молодець, супер. Ой, ви хлопайте слабенько, давайте. Райда Ваня нагороджується. Давай, Ваня. Ваня молодець. О. Так. Нагороджується Стойка Давид. Молодець, похлопали всі. Все, на місце. Нагороджується Лева Макс. Давай, Максі, молодець. От так. О. Давай. Нет, нагороджується Саварин Павло. Молодець. Нет, Рушима возьмет. Нагороджується Райда Марк. Тихі медальки. І підходимо сюди всі, як капітан команди, ще нас нема. Всі дружна команда, сюди підходимо, сюди всі. Чекай, чекай, а воротар на вороти? Воротар нагороджений буде в піцерії. Стали в круг. Стали в круг. Круг, так ближе, один до другого, так круг. Кружок до мене, Ваня. Пашка сюди. Давид, Давид. Давид, стоп. Держимося долі, так, всі разом. Всі разом, всі, Давид сюди. На рахунок. Раз, два, три, два. Раз, два, три. Ура! Ура! Не чути не. Слава, ну ще, не, ще спочатку все. Раз, два, три. Ура! Не їли, піпо, не їли.